Індивідуальним опаленням у квартирі нині можуть похвалитися лише ті тернополяни, які живуть у новобудовах, чи перейшли на нього кілька років тому. Видавати дозволи на встановлення індивідуального опалення жодна установа чи управління не мають права. Діючим законодавством у на заборонено встановлення індивідуального опалення за виключенням тих випадків, коли опалення ставиться на всі на всі 100% квартир в будинку. При умові складання окремої схеми теплопостачання на даний будинок, коли всі мешканці переходять на індивідуальне опалення. Уряд приймає рішення ще більше посилити відповідальність і штрафні санкції за самовільне встановлення такого опалення. Система індивідуального опалення в окремих квартирах багатоповерхівок нерідко стає причиною нещасних випадків, які загрожують життю мешканців не лише самої квартири, а й цілого будинку. Чиновники вкотре нагадують про відповідальність і просять тернополян не вірити недобросовісним підприємцям та аферистам, які пропонують оформити дозвіл на встановлення індивідуального опалення. Це неможливо вже кілька років. Нагадує міська влада і про заборону самочинного незаконного будівництва. Державні будівельні норми забороняються мовільно добудовувати, розширювати утепляти та склити балкони і лоджії. Робити нові віконні чи балконні прорізи, розширювати чи звужувати вже існуючі. Незаконними, пояснюють чиновники, є і внутрішні перепланування, коли мешканці намагаються розширити квартиру за рахунок лоджії чи балкона, виходячи таким чином за межі несучої стіни будинку. Відповідальність за самовірні дії без відповідних проєктів та погоджень, кажуть в управлінні містобудування архітектури та кадастру Тернобильської міської ради, чимала. Якихось кардинальних заходів стосовно демонтажу органи місцевого самоврядування, міська рада не приймали, не проводила. Єдине, що ми наголошуємо постійно людям, що це є заборонено для будівництва, і сьогодні органи Держбудконтролю, які повністю контролюють це питання, мають право прийняти рішення про накладення штрафу, там дуже великий розмір штрафу і про демонтаж даних об'єктів.